Одним з перших майстер-класів провели для найменших вихованців. Восьмирічний Назар ділиться, сьогодні робить повітряного змія і буде запускати його на подвір'ї закладу. Хоч і не часто ходить до гуртка, але вже має кілька успішних робіт. Я робив танк із картону. Це зайняло 2 дні гуртка. Ну, ти задоволений результатом? Так. Та ні, я ходив на судномодельний. Ну, там його вже немає, і зато я прийшов сюди. Керівниця гуртка початкового технічного моделювання розповідає, такі заняття допомагають дітям розвивати дрібну моторику. Окрім поробок, школярі дізнаються про фізичні явища. У нас початкові геометричні якісь знання, ми форми розлічаємо, початкові графічні знання і початкові технічні. Вони тут стикаються, вони знають поняття, що таке реактивний рух, ми повітряну кульку дуже часто використовуємо у наших роботах. І таким чином вони з самого раннього віку ці слова знають. У закладі можна знайти гурток на будь-який вік. Ось 10-річний Кирило вивчає авіамоделювання. Хлопчик ділиться, обожнює все, що може літати. А те, що зробив власноруч, приносить ще більше задоволення. На цьому майстер-класі виготовляє безпілотник, який згодом можна буде запустити. Я вже на етапі склеювання. Зараз ми склеїмо і вже полетимо. Мені подобається, що літаки – це така річ, яка може літати і куди хочеш, вона може полетіти, так скажемо. Керівник гуртка каже, виникла така ідея зробити саме Байрактар, аби підняти патріотичний дух. Сьогодні хлопці роблять модель Байрактара. Ну, це ім'я у нас дуже відоме. Це безпілотник, який допомагає нам у війні. Тому виникла ідея зробити модель для молодших школярів, щоб можна було відчути всі переваги оцієї конструкції. Конструкція проста, складається з пінопласту і бамбукових реєчок. І за півгодини можна буде побачити її в польоті. Також діти можуть поєднати техніку орігамі та інноваційні технології. На цьому майстер-класі школярі виготовляли з паперу деталі для створення власного стоп-моушн-продукту. Це дуже цікаво, тому що діти поєднують і, так мовити, розробляють мілку моторику, роблять щось ручками і потім використовують вже сучасні інструменти. В результаті діти отримали магічне коло українського віночка. Один з найцікавіших гуртків призначений для підлітків. На майстер-клас з радіоелектронного конструювання прийшов і Михайло. Хлопець вже другий рік захоплюється цим напрямком. Ділиться, подобається спаювати деталі та працювати у команді. Я зараз роблю сувеніра у вигляді прапору України, у якого є світодіодна ілюмінація, яка буде перетинатися, імітуючи потік вітру. Все це починає поступово змінювати колір. Окрім конструювання, діти можуть займатися 3D-моделюванням та комп'ютерною графікою. Ці напрямки також допомагають під час створення таких виробів, зазначає заступник директора центру. Діти можуть самостійно створити якусь модель, якусь картинку і потім її передати на верстат з числовим керуванням, для того, щоб вирізати саме те, що вони хочуть. Так вони роблять зазвичай машинки свої для роботів, так вони роблять корпуси для своїх виробів радіотехнічних. Через воєнний стан заклад працював у змішаному режимі. Тому, як підсумок навчального року, вирішили провести очний майстер-клас. Заступниця директора з навчально-виховної роботи наголошує, центр також приймає дітей-переселенців і активно залучає їх до таких майстер-класів та гуртків. Взагалі у закладі у нас 1344 вихованці, діти від 6 до 21 року. Понад 30 дітей-переселенців і робота на сьогодні далі триває. Це діти з Волновахи, Донецька, Маріуполя, Харкова. Далі роботу цю продовжуємо. Вони з цікавістю долучаються до нас, приходять з батьками і працюємо з ними.
Та сподіваються, що наступний навчальний рік розпочнеться нарешті у звичному режимі і буде можливість вести ще цікавіші гуртки і творчі майстер-класи. Дар'я Візір, Юрій Хайновський. Новини 9 каналу.